Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. У ці хвилини в Україні очікується літак з китайського міста Ухань. На борту – українці та іноземці, яких вивезли з території, що уражена коронавірусом. Згідно з даними рейсу, літак мав приземлитися в аеропорту Борисполя ще 15 хвилин тому. Однак, за даними радарів, борт все ще кружляє в небі і не над Києвом. Більше розпитаємо у нашого кореспондента Олександра Васильченка. Він зараз в аеропорту Борисполя. Колего, вітаю. Що наразі відомо? Вітаю, Оля. Все вірно. Літак з Уханя мав приземлитися на Бориспільському литовищі ще о 7:45. Тут на борт чекають журналісти, посилена охорона. І, власне, співробітники литовища повідомили, що літак має приземлитися саме тут. Про це говорять ці інформаційні табло, які є в терміналі F. Але... як нам стало відомо, з сайту FlyRadar літак летить у сторону Харкова. І цю інформацію ще вночі розганяли різні ЗМІ. І, власне, зараз вона підтвердилася. Літак буде сідати у Харкові. Але, за попередньою інформацією, літак кружляє над Харковом і не може там приземлитися через щільний туман. Отже, що нам відомо? Український літак евакуював з китайської провінції Хубей 48 українців і 29 іноземців. Це громадяни Ізраїля, Норвегії, Чорногорії, Аргентини, Панами, Коста-Ріки, Домінікани, Еквадора і Іспанії. Літак здійснив посадку у Казахстані, у місті Алмата була здійснена дозаправка. Там же вийшли двоє громадян Казахстану. Вони проходитимуть карантин у себе на батьківщині. А ті, хто прилетить в Україну, вони пройдуть спочатку медичний огляд і потім двотижневий карантин у карантинній зоні. Наразі така інформація. Будемо дізнаватися більше, і більше інформації надамо вже у наступних випусках. Олю. Дякую тобі, Олександре. Кількість померлих від коронавірусу становить 2120 людей. Майже всі смертельні випадки у Китаї. Напередодні недуга дісталася Ірану. Симптоми виявили у двох літніх людей. Невдовзі вони померли в лікарні. Водночас протягом останніх двох днів нових випадків зараження поменшало. Вилікувалися уже понад 16 тисяч людей. Європейські медики запевняють, у старому світі ситуація під контролем. Наразі у нас 45 випадків захворювання. Усі ці люди або приїхали з Китаю, або були в контакті з інфікованими, які звідти прибули. Тому ми вважаємо, що в Європі ситуація контрольована. Тим не менш, вірус новий, тому що буде далі, передбачити складно. Ми про всяк випадок проводимо підготовчі заходи в лікарнях і лабораторіях. І до подій на сході країни. Там минулої доби поранено одного українського бійця. Противник 11 разів порушував режим тиші. Окупанти гатили із заборонених мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Активізувалися снайпери. Сьогодні окупанти обстріляли Новомихайлівку зі 120-х мінометів, гранатометів та бронетехніки. Ситуацію у Криму і на Донбасі обговорять сьогодні в Генеральній асамблеї ООН. Дебати розпочнуться о 17:00 за київським часом. В українському МЗС сподіваються, що це допоможе мобілізувати міжнародну підтримку позиції Києва. На засіданні виступить, зокрема, і очільник вітчизняного відомства Вадим Пристайко. Крім того, запланована його зустріч з генсеком ООН Антоніо Гутерішем та представниками низки країн-членів організації. Річниця розстрілів на Майдані. Сьогодні українці згадують героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності. 20 лютого 2014 року стало найтрагічнішим днем революції. 6 років тому на вулиці Інститутській у центрі Києва силовики відкрили вогонь по активістах, які виступили проти режиму Януковича. За різними оцінками, із 18 по 20 лютого 2014 року на Майдані та біля нього загинуло від 78 до 83 активістів. Наймолодшому з них, Назару Войтовичу, було 17, найстаршому Івану Наконечному – 83 роки. Після 20 лютого від поранень померли ще понад 20 протестувальників.
Масове отруєння на Тернопільщині. 27 вихованців професійного коледжу з посиленою військовою підготовкою госпіталізовані до лікарні із симптомами харчового отруєння. Усі студенти скаржилися на біль у животі, діарею та загальну слабкість. Підліткам від 15 до 18 років усі мешкають у гуртожитку. Фахівці Держспоживслужби почали розслідування. На даний час маємо 27 дітей, госпіталізовані в районну лікарню. Загальний стан дітей задовільний, вживаються заходи щодо встановлення причин отруєння, відібрані зразки їжі, в тому числі в столовій навчального закладу та домашньої їжі, які вживали діти напередодні. Усі діти в задовільному стані. Яка причина цього захворювання? Ми встановлюємо, працює комісія, Держпродспоживслужба, лабораторний центр, правоохоронні органи і так далі, всі повністю структури працюють. Те, що ми бачимо на сьогоднішній день, не такого, як загрозливого стану для них здоров'я і життя, тим більше життя, здоров'я навіть немає. Щонайменше 8 осіб загинули, 5 були поранені внаслідок стрілянини у місті Ханау на заході Німеччини. Припускають, що нападників було кілька, вони відкрили вогонь по відвідувачах двох кальянних у різних частинах міста, після чого втекли на авто. За кілька годин поліція знайшла тіло підозрюваного без ознак життя в його оселі в Ханау. Там же виявили ще одне тіло. Що спонукало чоловіка вчинити масову стрілянину, невідомо. Природний відбір і мінні поля. У столиці презентували документальний фільм про сучасний Афганістан. На прем'єрі була Ірина Розова. Сотні кілометрів шляхами сучасного Афганістану. На початку 80-х тут проходили запеклі бої афганських моджахедів і урядових військ за підтримки радянської армії. Те, що залишилось на цій землі опісля афганської війни – розруха та злидні. Залишилось актуальним і майже через півстоліття. Автор фільму – військовий журналіст Роман Бочкала. Проїхав забороненими для пересічних людей маршрутами. Знятого матеріалу на мобільний телефон вистачило, аби створити документальний фільм. Знімав я все на свій айфон. У мене вже був такий досвід до цього. В Афганістані я також діяв фактично без якогось спеціального дозволу уряду. І тому для того, аби показати життя афганців зсередини, потрапити в якісь такі, знаєте, дуже щирі моменти їхнього життя і побачити, яким є реальний Афганістан, оце, власне, завдяки тому, що знімалося все на телефон, це, я вважаю, вдалося. Роман Бочкала відвідав багато екстремальних для сучасного туриста місць – Північна Корея, Сирія, Конго. Журналіст присвятив цьому свій ютуб-канал. Але фільм про Афганістан став особливим. На території, яка закрита для світу в 21 столітті, люди живуть за правилами природнього відбору. Це була вже моя третя подорож до Афганістану. Мабуть, цього разу ми проїхали кілька тисяч кілометрів. Десь ми їх проїжджали, десь ми їх пролітали, бо в Афганістані є внутрішні авіалінії. І це хоч і небезпечно, але це користується попитом, бо в Афгані іноді ще більш небезпечно рухатись наземним транспортом. Бо багато ділянок цієї країни контролює Талібан, терористичне угрупування. І, власне, це було моєю метою – з'ясувати, наскільки таліби зараз впливові в Афганістані. Найближчим часом фільм покажуть на телебаченні та у столичному кінотеатрі «Жовтень». В подальшому ж стрічку можна буде передивитись на ютуб-каналі Романа Вочкали. Ірина Розова, Олена Логінова, Володимир Дєдов. Подробиці. Телеканал «Інтер». І наразі у мене все. Наступна наша зустріч буде о 9:00. Дякую, що ви з нами.